Доброго ранку, ви нас чуєте? Так, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що відомо, що сталося вночі на Майдані, чи є вже якісь нові подробиці? Ну, дивіться, дійсно, близько першої години ночі по стаціонарній 102 надійшли виклики від лікарів різних лікарень про те, що до них госпіталізовано 4 особи з пораненнями від травматичної зброї. Туди було направлено правоохоронці для того, щоб встановити ці обставини, коли на місці, тобто до лікарень приїхали правоохоронці, двоє чоловіків вже залишили медичний заклад, два чоловіка, які знаходились в лікарні, вони, посилаючись на статтю 63 Конституції України, відмовились надавати будь-які пояснення з приводу отримання ними тілесних ушкоджень. В подальшому було встановлено, що близько 12 години ночі до Майдану Незалежності підійшла група осіб, приблизно 30 чоловік, частина з яких була одягнута в балаклави. І між представниками Майдану та невідомими, які підійшли до них, виник конфлікт, під час якого було застосовано травматична зброя. І в результаті цього конфлікту 4 особи було госпіталізовано. Щодо написання офіційної заяви з даного приводу, то жодної офіційної заяви до міліції не надходило. Дякую. Або від інших якихось осіб. Дякую, пані Наталію. Отже, не було вогнепальних поранень, так? Тому що спочатку повідомлялося, що ці люди мали... Ні, поранення отримані від травматичної зброї. З травматичної зброї. Дякую дуже.